Добрий вечір. В ефірі новини на Суспільному. Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. У цьому випуску ми розкажемо про таке. Новий рекорд. За добу на Миколаївщині зафіксували 92 випадки COVID-19. До Снігурівки вперше за півроку приїхав мобільний сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. Станом на 10 вересня в Миколаївській області виявлено 92 нових випадки COVID-19. Всього зареєстровано 1875 хворих. За добу – 3 летальних випадки. За минулу добу в Миколаївській області зареєстровано 92 нових випадки коронавірусної інфекції. З них 68 випадків – це 74% у місті Миколаєві. 11 випадків виявлено в місті Вознесенську, 4 у Вознесенському районі, по 3 випадки у Вітовському та Врадівському районах, по 1 у Баштанському, Братському та Казанківському районах. Померла за минулу добу 3 особи. Це жінка 69 років, мешканка Братського району, знаходилась на лікуванні у Миколаївській обласній клінічній лікарні. І 2 чоловіки, 49 років і 82 років, мешканці Баштанського та Вознесенського районів. Знаходилась на лікуванні у Миколаївському обласному центрі лікування інфекційних хвороб. Одужало 14 осіб, в основному всі особи знаходились на амбулаторному лікуванні, 11 осіб і 3 особи знаходились на стаціонарному лікуванні. Місце проживання 8 осіб з міста Миколаєва, по 2 особи з міста Первомайського і Врадіївського району і по одній особі міста Вознесенське, міста Южноукраїнськ. Зареєструвати та перереєструвати автомобіль, змінити водійське посвідчення або отримати посвідчення міжнародного зразку. До Снігурівки вперше за півроку приїхав мобільний сервісний центр МВС. Автомобіль, оснащений всім необхідним обладнанням, зупинився біля Снігурівської міської ради. За декілька хвилин фахівці підключили електропостачання та почали працювати. У черзі близько 50 людей. Серед них Віталій Вишатицький. Чоловік вперше за 20 років прийшов змінити водійське посвідчення. Прочитав умови на офіційному сайті, що для того потрібно. Продзвонили на гарячу лінію, там телефони є. Не з першого разу дозвонились, десь з третього. Ну, дівчина була приємна, все розповіла, все, що потрібно. Я запитав, як записатися на чергу. Сказали, а у вас завтра якраз буде машина. Там співпало так. Було зручніше, коли МРЕО було тут. А так, ну, зручно, що приїжджають. При перереєстрації машини її перевіряє експерт. Досліджує номер кузова, номер двигуна та чи все вірно у документах. Ми визначаємо справжність вузлів, номерів, агрегатів, тобто чи відповідає даний автомобіль запису у реєстраційних документах, плюс чи справжні реєстраційні документи на цю автівку, техпаспорт, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Якщо машина не відповідає запису у реєстраційних документах або підроблені номерні агрегати, або свідоцтво про реєстрацію, то ми викликаємо 102, і машина виїжджає до райвідділу до з'ясування. До слідчого. Гроші за надані адміністративні послуги перераховують до місцевого бюджету того населеного пункту, в якому працює мобільний сервісний центр. Раз у 2-3 тижні приїздили. І постійно це все користується попитом. Бачите, людей багато. До нас звертаються, в принципі, район. Не лише жителі Снігурівки, в більшості район із всієї території. Мобільний сервісний центр у Снігурівці востаннє був у березні. Далі через карантин не працювали. Тут можна зареєструвати та перереєструвати автомобіль, змінити водійське посвідчення або отримати посвідчення міжнародного зразку, а також надати запит на отримання довідки щодо несудимості. Громадянам, які потрібні наші послуги адміністративні, вони повинні звернутися до місцевої влади з запитом, щоб вони організували приїзд мобільного сервісного центру. Працівники місцевої влади збирають ці запити від громадян і передають до регіонального сервісного центру АВС. Ми узгоджуємо прибуття, дату та час прибуття і приїжджаємо в сповіщуємо всіх громадян, що ми будемо такого-то числа, такої-то години працювати і приїжджаємо і працюємо.
З початку року фахівці мобільного сервісного центру МВС здійснили 14 виїздів у різні районні центри області та надали громадянам 160 адміністративних послуг. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. 9 з 54 депутатів Миколаївської міської ради прозвітували про свою роботу за 2019 рік. Про це розповіла координаторка громадської кампанії «Атестація депутатів місцевих рад». Досліджували сайт міської ради, соціальні мережі, публікації та контент місцевих ЗМІ. За 2019 рік відзвітувалися та оприлюднені звіти 9 депутатів. З відомих причин незвітування, які нам були, це карантинні заходи і те, що це останній рік повноважень. Тоді, як аналогічний показник 2018 року, кількісно складав 40 депутатів. Звіт має містити певний визначений набір компонентів. Так, це мають бути там інформація про їхню діяльність в раді, в органах, про присутність на пленарних засіданнях, про прийняті радою та її органами рішення, про роботу депутата з виборцями на окрузі, про результати особистих прийомів, надання матеріальної допомоги тощо. У другому турі першої ліги з футболу Миколаїв прийматиме на своєму полі харківський «Металіст» 1925. Це буде перша домашня гра корабелів у новому сезоні. Команди двічі зустрічалися у минулому сезоні. Матч першого кола у Харкові закінчився нульовою нічиєю. У другій грі у Миколаєві господарі перемогли харків'ян з рахунком 3-2. Тоді хетриком відзначився форвард Миколаєва Вадим Яворський. За «Металіст» 19-25 забували Дмитро Поспєлов та Лукас Вентура Лопес. У сезоні 2020-2021 команди зіграли по два матчі. Миколаїв під керівництвом Іллі Близнюка здобув дві перемоги, перегравши Кубку України «Балкани» з Одещини та херсонську команду «Кристал» у першій лізі. Харків'яни під керівництвом Валерія Кривенцова кубковий матч програли команді «Альянс Сумщини» та зіграли нічию з Тернопільською «Нивою» в рамках чемпіонату. Матч між Миколаєвом та «Металістом» 19-25 відбудеться 11 вересня о 17:00 на Миколаївському центральному міському стадіоні. І це були всі новини на цю годину. Більше новин розкаже моя колега Вікторія Андрушків о 19-й годині. А я бажаю вам гарного вечора. До зустрічі в ефірі.